генеральний партнер – Тернопільський м'ясокомбінат. Відродження легендарного бренду. Вітаю вас, мої найдорожчі. В ефірі знову «Смачна мандрівка». І сьогодні в нас гостя дівчина, на яку я намагаюсь рівнятися, яку завжди ставлю в приклад своїм друзям, тому що вона сильна, вольова і справжній офіцер. У нас в гостях Юлія Євстратова, знайомтеся, офіцер військової служби правопорядку Збройних сил України. Юлічка, вітаю тебе. Вітаю, Наталя. Так приємно. Я дуже довго впрошувала Юлю для того, аби взяти участь в смачній мандрівці. Готує вона, пальчики оближеш. Але зовсім немає часу, зовсім недавно Юля повернулася з передової, вона в нас зі зброєю в руках захищала Україну. Я хочу низько вклонитися за це, тому що це дуже важливо. Там дуже багато наших дівчат. І те, що ми сьогодні можемо знімати програму, це все завдяки Юлі і завдяки хлопцям і дівчатам, які нині там. Юля, що ми готуємо? Ну, сьогодні, Наталя, ми будемо готувати дому. Признайся, чесно. Тома, я ніколи не їла! Я її дуже люблю. Так. Ще ніколи не готувала. Про це знаю досконало. Жінки можуть все. Да. Жінки можуть все. Це правда. Розказуй, що в нас є на столі. На столі. Ну, для долми нам обов'язково треба виноградні листя. То ти общіпувала, чи їх можна купити? Їх можна общіпати, тоді вони молоденькі, коли вони свіженькі. Осінню ще підійде общіпати? Ні, вони вже гріщіші. Води це тільки маринувати. Тільки можна купити в магазині. Так. Є, далі. Фарш. Фарш. Бажано це брати баранину або телятина. Ну. У нас тут що? Це телятина. Телятинка. Генеральний партнер програми – Тернопільський м'ясокомбінат відродження легендарного бренду. Є, супер. Небагато риса. Небагато. Ми вже його, до речі, запарили. Бо я практикую, щоб рис запарити, щоб він трошки вже був набряклий. Так. Тоді менше готовити. Масло обов'язково. Є, вершкове є. Вершкове, цибулька, самотня цибулина. Сіль і спеції, хто які просто любить. У нас є ще тут кріп. І обов'язково кріп. Можна додати кінзу, але ми сьогодні без неї. Юлічко, давай мені роботу. Що я маю? Дрібненько, маєш дрібненько, дуже дрібненько. Дуже дрібненько. Дуже слухайся. Слухайся, так. А ти тим часом що будеш робити? Спостерігати, як ти дріб. А, ти будеш тим часом розказувати. Кришиш цибульку. Дуже добре. Звідки рецепт вдохнув? Я сама родом з Херсонської області, з такого селища міського типу Новоолексіївка на Херсонщині. Наразі це майже на кордоні з Кримом. І в свій час, коли після депортації татарам дозволили, кримським татарам дозволили повернутися, вони дуже багато осіли іменно в нашому селищі. Я росла в тому середовищі, розумієш, там їх дуже багато, в мене всі друзі кримські татари, їх просто обожнюю. Ну, як ти з дитинства знаєш цю кухню, я її дуже любила, люблю. І завжди, коли приїжджаю додому, мене завжди цими такими смаколиками частують. Це плов, чебуреки. Так, і це воно просто, ну, Юля ще всіх на цю кухню садить тут. А кажуть, що ми з нею сестри. Подивіться на наші очі, бачите? Шановні глядачі, ну подивіться. Я просто прізвище Турчин маю. У нас є оце коріння звідти, розумієш? Дається чути, так кров дається чути. Ну, в мене коріння, так, є з Криму, і я так... Десь я підозрюю, що в мене є трохи кримсько-татарської крові. Не може так бути, що немає. Мама, тато, звідки вони? З Херсонщини. З Херсонщини. Тож, з Криму, з Херсонщини. Чим займаються? Пенсіонери, в мене вже батьки. Ну, а чим до того займалися? Хто вони? Мама, будівельники. Як так сталося, що дочка будівельників взяла зброю і пішла служити? Ну, бо я дуже, напевно, не люблю сидіти на місці. Угу. І взагалі форма мені подобалась завжди, але я ніколи не, ну, не думала, що я пов'яжу зі Збройними силами своє життя. Ну, хоча десь там в глибині душі я мріяла. Але 2014 рік зробив все своє. Зробив своє. Після анексії Криму. Як сприйняли все це? Як сім'ї сприйняли? Дуже болісно. У мене в Криму лишилася родина. Якось контактуєте? Ні. Прийняли рішення, щоб, ну, я особисто прийняла рішення. Вони настільки перейшли, настільки вони, так, тобто вони все. Напевно, 50 на 50. Це я плачу не від цибулі, а від того. Напевно, не всі, і мені дуже шкода, я досі не уявляю, як можна
не їздити мені в Крим, не їздити до родини, я вже привикла за всі ці роки. Нічого, Крим однаково наш, і я думаю, що ми це скоро всьому світу, ми вже це сказали, а ми настільки сильні. В українців більше перемог, ніж порадок, а ми не згідні ніколи боротися з поразкою. Я сподіваюся, що так все і буде. Ти офіцер-психолог. Так, що це таке? З чим його їдять, розкажи мені. Перше, ну, тобто я не зустрічалася з таким. Є офіцер прес-секретар, там. Є... Прес-офіцер. Прес-офіцер. О, бачите, прес-офіцер на сенсі. Як все? Так, от, прес-служба. Психолог, що входить в твої функції, з якими болями йдуть хлопці? Що входить в мої функції? Ну, це морально-психологічний стан моїх. Моєго підрозділу. Ну, у нас невелика структура, ну, військова служба правопорядку, в майбутньому, сподіваємося, будемо військову поліцію вже ось на часі. Вже це ти ж будеш поліцейським? Військовим. О, військовий поліцейський. Так. Дівчата, як звучить? А яка реформа? Так, я сама собою люблю. Правда? Так які приходять, з якими бідами? З чим зараз не можуть миритися? Які такі виникають клопоти в них? Як ти їх розраджуєш, скажи? Ну, переважна більшість... Напевно, все-таки вся ця ситуація, війна, у нас погіршує і стосунки в сім'ях багатьох військовослужбовців. Ну, дуже, ну, так як і шлюбів побільшало серед військовослужбовців. Так, одружується дуже багато. Знаходять там собі. Так, от те, що військовослужбовці довший час перебувають, ну, на сході нашої країни, у відрядження, ну, це негативно впливає, плюс страхи, які вони там бачать. Це теж впливає на психоемоційний стан їхній. З цим і працюємо. І змінюється, змінюється. Змінюється ставлення. В мене особисто та, після поїзду на схід змінюється. А що змінилося? То ти почала більше цінувати життя? Чи чого? Не те, щоб цінувати життя. Я, до речі, завжди ціную життя. Воно одне і не треба жити на тому. Просто по-інакшому починаєш сприймати. Якраз ти розумієш, що життя в тебе одне, і в будь-який момент воно може закінчитися, і ти намагаєшся жити, дарувати радість. Не знаю, мені чомусь завжди хочеться дарувати радість, дарувати. Тебе це виходить. Я ж навіть цибулю покришила. Ти дуже молодець. Отож, цибулічка у нас порізана. Юля, як справжній воїн, одразу вже запалила газ. І ми туди що маємо кинути? Масло. Там буде масло. Розкажи мені, як там на сході? Як там наші дівчата? Як доводиться там готувати їсти? Зручності? Пристосована армія не для жінок? Так. В нас дуже активно впроваджується гендерна політика. Що дуже тішить. І що, вже все є? Форма жіноча, всякі так, такі штуки. Так, розробляється і вже розроблено багато. Хоча, от чесно, я признаюся, ну навіщо спідниці ванні? Я не знаю. Я не можу. Тут, щоб гарно виглядати. Можна відволікати увагу ворога. От, так. Ну, як варіант, можна відволікати увагу. Якщо це міньовки. Міні, все. Ось. Але ще вважаю, що мають бути штани, бо в штанах, наприклад, зручніше, а вдруг, знаєте, війна і треба вже йти до спідниці, да, не дуже зручно. Що найскладніше було? До чого було найскладніше привикнути? Ой, мені з моїм характером, коли я люблю свободу, складніше за все було привикнути, напевно, до того, що ти маєш підпорядковуватися. Хочеться так сказати, слухай, знаєш що? Я сама знаю, куди мені бігти і куди мені падати. Так, так, а я говорю, слухаюсь. І виконує. Як я тебе розумію, я просто так, так не змогла. Зато ти мрія для чоловіка. Ти знаєш, скільки чоловіків нині в Україні. Мрієш, щоб дружина кожного разу казала, слухаюсь, дорогий мій, виконую, як ти кажеш. А ось тут може спрацювати все навпаки, Наталю. Так? Так. Дома слухаєш, а нарізаєш дома задачі. Ага! Ой, зрозуміло. Пам'ятаєш перші свої дні, власне, в армії? Прийшла і що? Я не знала, де я, що я маю робити. Але потрошки, ти розумієш цю структуру, що в тебе ще купання, ти виконуєш якісь задачі, які тобі поступають, і от збулася, так. Я чула тим часом пасивної цибулі, каже, що я таки не надто дрібно нарізала, а де так дрібно вчать нарізати? Вдома. Вдома, в себе, так? Вдома, так. Я просто привикла нарізати дуже дрібно, для таких речей. Я старалася. Ну, ти молодець. Ах! Ну можна було б ще трошечки. Ну нічого, буде в нас долма така з такими гарними. Можна, якщо порізано дуже дрібно, можна її не підсмажувати. Сироп. Одразу.
одразу. Можна на тарті, на тарті. Можна так? На тарті, да. На тарті, на тарті. Тертку мені, на коня мені, коня. Так, я так і подумала, що треба було так зробити. Ми пасуємо до такого кольору, має бути білесенечко. Білесенечко. Не спалити, дівчата, головне тут ще не спалити. То ти кажеш, вдома задачі не різеш. Як батьки поставилися до твого вимогу? Батьки, в мене, напевно, дуже хороша родина, і вони сприймають кожне рішення. Вони знають, що в них мудра дитина, і вона дурного не знає. А ти єдина дитина, чи є брат, сестра? У мене була сестра, вона вагітна. Як звали сестру? Людмила. Приходить в снах? Ні. Не сниться? Ні. Вона старша? Так, вона була старша на 12 років, в неї є діти. Турбуєшся про них? А вони вже теж дорослі. Але тітоньку люблять? Звичайно, один навіть теж військовий. Він перший, до речі, пішов служити. Він ще в 14-му році пішов. Я вже в 15-му. Так, ну якось я прийняла рішення, що має бути один військовий в родині, ну я не видумала. Але навчалася ти на психолога, правильно? Я навчалася, якщо бути чесно, навчалася просто на психолога в педагогічному факультеті нашого військового. Але до того, як вже життя складалося, до 2014-2014 року. Що було там? Я дуже люблю вчитися, я страшно вчитися любила, але поки вчилася, я працювала по рукарему. Так ти що? Ми вже злили рис у нас, бачите, отак він набувнявів, як бруньки на дереві весною. Є, так, дуже рис добре. Є. Далі ми солимо першими. Так, я думаю, варто його... Так, нам треба якась тарілочка, де ми це все змішаємо. Так. Можеш висипати сюди фарш. Висипаю. Слухаюся, не прикладаю вже. Є, фарш є. Я в дому варто давати більше рису. Якомога більше. Хлопці, ви дому будете більше любити, ніж голубці вдома, то я вам гарантую, після Юлиної страви, ви що? Да. То ти, кажеш, вчилася в університеті, так? Так. І була перукарем. Так, працювала в перукарні. Да. Навіть був момент, от перед самими Збройними силами, я з коліжанками, ми якби, відкрили перукарню собі вдвох. Свою справу. Так, свою справу. І все отак от лишила і пішла. Так. А як сприйняли? Це ж ну, навантаження зразу, чи скульптура, ще щось, чи то все не треба? Все треба. Це обов'язково. Серйозно? Так. Да. Прийняли позитивно. Напевно, мені пощастило з командіром. Зразу прийняли, влилися в колектив? Так. А хлопці не жартували? Ні, не жартували. Як вони не мають звички жартувати. Сприйняли нормально. До речі, що, наскільки я пам'ятаю, доволі швидко вилезли. Я взагалі люблю швидко адаптуватися. Організаторські здібності в тебе дуже така. Наша бухгалтерія, ми теж сьогодні. Коли вперше поїхала на схід? Напередодні. Вперше я поїхала у 2017 році. Я ще на той час була солдатом. Я була солдатом, давай. Поїхала. Мої функції тоді входило готувати. Та ти що? Так. І що ти готувала, що хлопці люблять? У мене хлопці люблять все. Вони люблять попоїсти. Ну, так що ти їм найперше приготувала? Що перше приготувала, коли приїхала, це було, по-моєму, це було пюре з м'ясом. І довелося начистити скільки картоплів? Мішок. Мішок скільки чистила? Швидко. Ну, мішок, може, трохи менше. В общем, це такий великий 15-літровий казан. Ну, це і це треба було самі? Потім помяти. Ні, хлопці завжди допомагають. Що мені подобається, я не знаю, як в інших. За свій колектив можу сказати, що всі один одному допомагають. І всі підтримують. І всі підтримують, так. Це дуже добре, тому що це дуже важливо. На той момент, коли я їхала вперше на схід, то була така ситуація, що я була одна дівчинка. Я їхала одна, тому мене дуже берегли, допомагали. Ну, дійсно. Ми оберігали так, як має бути. Так, як має бути. Доводилося втрачати. Слава Богу, ні. Це дуже але добре. Я кожен раз дуже болісно сприймаю от загибель наших хлопців, дівчат. Воно таке враження, що ніби вони всі мої друзі, розумієш? Як рідні. Як рідні. Бо ну, військові – це все одна родина. І я не розумію, мені, як я чую, що вже загинули, для мене це особиста трагедія. Завжди я чую. Ну, різні питання. А пояснює якесь? Війна – це зависно. А, то
кричиш зовсім, зовсім по-іншому все. Все має бути по-іншому. Можна посолити. Та ти що? Серйозно? Зараз подивимося, закохана я чи ні. Так. Якщо я пересолю, що буде? А знаєш, як мене вдома казали? Мама завжди згадувала слова дідуся. Чекай, де я? Відосол на столі, пересол на спині. А можна це зразу і нам поправку кинути? Так, а от в дитинстві, як добре я лагод? Як спеції так добре, чи все? Це я теж, я люблю, коли лагоду спеції. Так. Да. Яким я мріяла бути в дитинстві? Яким я тільки не мріяла. І актрисою, і космонавтом. Чесно, я мріяла бути в космонавтом. Космонавтом? Так. Я знаю, може для дівчинки це не... Чого? Я теж колись хотіла... Але чомусь я хотіла в космос бути космонавтом. Потім в мене така мрія, я хотіла бути археологом. Так, всюди викопувати, дуже захопувалися. Чайність до сторони. Ну, слухай, в тебе так різно плану, дуже різноманітно все буде. А потім стала перукарем і військовим. Якось все не зовсім. Ну, але космонавт це теж щось таке, що дисциплінує. От будні, на передовій. Я маю на увазі, коли є хвилина відпочити. Що робить? Хто чим займається? Ну, ти чим займався? Чим я займався? Цей раз я відпочивала. Коли була хвилинка відпочинку, я відпочивала. Подзвонити мамі з татом, подзвонити подружках, щось подивитися, якесь цікаве кіно, знайти якусь цікаву книжку. Це все в електроні, звичайно. Я вже привикла все в електроні читати, навіть надрукований варіант. Оце зле, розумієш, бо запах от книжки, воно все якось так... Я теж колись казала, як можна читати в електроні, запах книжки, друковане видання. А тепер я зрозуміла, що це настільки все проще, все записувати в телефон. Знаєш, я так боюся його іноді потеряти, або... Бо ти все губиш, частину життя. Частину життя, так. Все ідеї, ти не відносиш. А хто знайде, то має цілу купу всього. Все, ми приготували фарш. Подивіться, який він у нас гарний. Дуже. То що, тепер мене буде Юля вчити, як крутити долму. І вчитися сама. І вчитися сама заодно. Що я не вірю, що вона не вміє, якщо чесно. Мені здається, вона вміє все. Ні, так. Я вмію все, але просто не треба згадати, як це вмієш. Обов'язково відрізаємо ці хвостики. Обов'язково. Вони нам не потрібно. Ю, чи багато, ну, війна війною, знаєш, але війна дає свої наслідки. Тобі, до тебе, як до психолога, приходить багато от хлопців, які з синдромом вже пост. Ну, враховуючи, напевно, підбір кадрів, так як в нас працює, до мене з такими проблемами не зверталися ще. Але я недавно, так, якщо ти пам'ятаєш, я недавно тільки встала на ту посаду і зразу поїхала на схід. І я сподіваюся, і так як я спостерігаю за своїми хлопцями, працюю з ними, та дуже вони в мене стресостійкі і психічно врівноважені. От тобі така от виховання в характері, стресостійкість в житті допомагає? Як навчитися її? От я завжди, знаєш, психую. А, все моєму, емоційно, все. У мене там вже велика якась трагедія і все. Це ж не 5 хвилин, правда? Та не завжди. Не завжди? Впадаєш? Впадаю. У мене я теж дуже експресивна, я зразу можу психанути, щось не так. Кинути чим? Так, але тут же ж треба довести все до кінця, в будь-якому випадку. І я знаю, що ти дуже така правдолюбка, правдорубка, не заважається в житті. Заважає. Як? І що? Мені багато хто казав, що треба змінюватись, десь треба помовчати, не завжди треба доказувати свою правоту чи там... Але, напевно, я коли сіла, подумала про це і вирішила, що такий я буду доказувати, такий і все я правильно. Буду. Слухай. Бо в житті має бути все по справедливості, це має такий бути страж правди, правда? Справедливості. Захисник. Захисник, так. А як навчитися прицільно стріляти? Бо я знаю, що ти дуже добре стріляєш, дуже влучно. Я вчилася. Я там намагалася в тигрі, але в мене ніяк. Я вічно попадаю в молоко. Я коли прийшла в Збройні Сили, так. Я ні разу не тримала зброю в руках. Серйозно? До цього часу. І отут в мене це КМБ, навчання, стрільби. І нас завезли на полігон, була ще одна наша Наталя. І що, ну зброю взагалі не тримала. Дивіть мені автомат. Що це, да? Як його тримати? Я така в розтерянності. Ну, знов таки можу сказати, що в нас є гарні спеціалісти і вчили по-всякому, як правильно. Ну, то тепер
потіряєш навіть білці коку, чи ні? Так, закритими очима можна. Розбір. Так. І ось в нас є такий підполковник Маршев, то він нас вчив тоді, і ми дуже добре, каже, представте ноги. Як? Покажи. Так, представте, що у вас на спині мішок барабуль. Ага. Ну, тобто це ж треба пружність в колінах мати. Є. І що далі? Чекай, я знижу. Ну, уяви, що. І що далі? Прицілюємося і стріляємо. Так, газ. Треба це. А як з бойовими мистецтвами? Ти вже можеш себе захистити? Я не люблю бойових мистецтв. Ну, але ти ж можеш. Ти знаєш прийоми? Психологічні, знаєш, береш ложечку чайну, виколопуєш мозги. Ложечки чайної у нас немає, зато в нас є ніж, і ми дуже гарно зараз листочки. Так, я думаю, що готуємо. Можемо. Так, що ми робимо далі? Робота психолога, знаєш. Робота психолога – це сила. Сила, можна... це на психологічному рівні можна себе захищати. Так, Наталя, ми тут вже справилися, так, я думаю, що можемо починати крутити. Ну, крутити, як крутити білоті, я знаю. От як крутити голубці. Знаєш, як крутити голубці. Як голубці. Отож, у нас вже готовий фарш, перекладений як справжнього газдинь. У нас є приготовлене листя, все обскубане, все як має бути, хвостики відрізані. У нас ще зосталися листя. І каже Юля, що нам треба вислати. На дно. Вислати прям таку постіль, так? Постіль для долми. Для долми. Якщо у вас є листячка, то можете положити її знизу, любу кастрюльку. Так, давай поки бери листочок. Беру листочок. Є. Розкладай мені. Розкладаю листочок. Так, от, долоньку. Ні, бажано на якусь поверхню. Дай мені дощечку, будь ласка. На. Розкладаємо на поверхню. І що далі робимо? Беремо фарш. Так. Ми беремо руками. Я беремо руками фарш і? І робимо таку маленьку катулечку. Робимо маленьку катулечку, є. Ставимо її і закриваємо листочок. Можна, взагалі, долма має бути дуже маленька. Генеральний партнер програми – Тернопільський м'ясокомбінат відродження легендарного бренду. Юр, скажи, будь ласка, чого ти в житті, от, на що б ти в житті ніколи не пішла за будівцем? Є таке щось? Ти не повіриш, ну, напевно, я дякую Богу, що мені ще, попри мою професію, не вдалося скористатися зброєю. Але ти готова до цього? Я готова. Ні, я, напевно, розумію це. Що це може бути. Але я не знаю, чи я готова, чесно. Чи зможеш? Чи зможу. Та, напевно, що зможу. Ти їх словом. Раз і все. Я так розумію, так. В сучасному світі все виграється, все робиться словом. А взагалі, от я думаю, чому взагалі ця війна? Чому так сталося? От якраз це те, про що ми говоримо, про слово. Хтось комусь щось не так сказав? Руками. Непорозуміння? Руками непорозуміння, руками велася пропаганда жорстка. Угу. І один одного гнобили ми. Гнобили. Ось через такі от непорозуміння, те, що ми не спілкувалися в межах своєї країни. Дивіться, в мене пролазила скочок. Те, що ми не спілкувалися, напевно, ми один одного і не розуміли. Хоча мені багато хто може сказати, що я сама з півдня ніби не Західної України, так скажемо. Вона яке має значення, ти тут вже прижилася. Прижилася і в мене, наприклад, я дуже люблю свою Україну. Я не уявляю, як можна її не любити і думати, що ну, десь краще. Ми накрутили, у нас маленька дома вже є, Юля озброїлася чайником. Нам треба залити, так? Так, давай. Ми їх топимо чи ні? Щоб вони легенько покрили небагато води. Бачите як? Небагато води наливаємо, так, щоб легенько це. Так, треба запалити газ. Зараз ми це все запалимо. І в нас є традиція, Юля накриває. Я завжди накриваю вдома тарілочку. Роби це. А якось там кажеться, зварися, зварися, смачне. Бачите, ось так от зверху. Воно притискається і все. Тепер ми ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Щоб воно закипіло. Так, а тоді виключаємо і на маленький вогонь. Виключаємо на маленький, Вогонь. Чай. І скільки часу вони там тушкуються? Приблизно 30 хвилин.
Друзі, це суцільна насолода корінням з півдня. Дуже смачно, корисно, а головне, зроблено з любов'ю. Я хочу, щоб в нас був мир. Я хочу, щоб в нас все завжди вдавалося і щоб ми святкували перемогу за такою крутезною думою. Смачна мандрівка не прощається з вами, а каже до побачення. До наступних смачних зустрічей. Юлічка, дякую. До